У Києві на Контрактовій площі прохолодного суботнього ранку було незвичайно людно. Про змагання тих, хто переміг обставини і себе, розповість Олександр Даниленко. Змагання «Ігри героїв» та «Мілітарі кемп» проводяться вже третій рік. І зараз на фінальний раунд зібралося близько 120 учасників з усіх куточків країни. І це при тому, що фіналу передували два відбіркових етапи. Роман Линдов – найсильніший адаптивний кросфіт-атлет Європи, але в цих змаганнях участі не бере. Він їх організовує. 5,5 років тому на Майдані під час Революції Гідності втратив кисть руки та отримав опік 30% поверхні тіла. Тому необхідність таких стартів розуміє як ніхто і хоче, щоб кількість їхніх учасників дедалі зростала. Коли це почалося, ми запрошували людей самі. Після того, як проект набрав руху, люди нам самі пишуть. Хотілося б, щоб їх було більше. Тому що ви знаєте проблему, що багато людей себе не знаходить, іде в алкоголь, іде назад на війну, не знаю, знаходить себе там. Хотілося б, щоб таких людей, які вибирають спорт, було більше. Через спорт допомогти воїнам, які пройшли через війну на сході та отримали там поранень, пройти психологічну та фізичну реабілітацію – це головна мета ігор героїв. Але не єдина. Наші хлопці, які захищали нашу країну, і зараз вони поранені, але повернулись до нас, до нормального життя, і вони приймають участь в цих змаганнях. Це приклад для нашої молоді – любити нашу країну, захищати нашу країну і бути справжнім патріотом не на словах, а доказує це на справах. Більшість учасників змагань – воїни АТО. Втім, не лише вони. Є також спортсмени зі вродженою інвалідністю або такі, які отримали її в мирному житті. Денис Наумець, незважаючи на свої фізичні вади, майстер спорту з пауерліфтингу. М'ячик, який він так жваво підкидує, важить 6 кілограмів. Йому є що сказати тим, хто, отримавши серйозні травми, впав духом і днями валяється на дивані. Що я можу сказати? Валяйтесь далі, але завжди потрібно себе не то, що заставляти, а мотивувати, підніматися і рухатися далі. Тому що спорт – це життя. Без спорту – це життя, спорт – це рухання. Без цього рухання ми деградуємо. Запросили для участі в цих змаганнях також студентів військових вишів та представників силових структур. Ольга Микуляк та Анна Єригіна працюють в патрульній поліції. Вправи, на які судді відвели 10 хвилин, виконали менш ніж за 4. Але кажуть, це ніщо у порівнянні з тим, що вони тут побачили. Прийдя на якісь соревновання, можна убедитися, що травма – це не кінець життя. Люди, вони роблять навіть більше, ніж ми, показують результат набагато краще, ніж ми. Ну, дивишся на цього людина, він ніяк не відчуває того, що у нього немає там руки або немає ноги. Він живе своєю повноцінною життю. От на цих людей треба рівнятися. Вони придають от тобі якусь мотивацію. Після сьогоднішнього соревновання мені все одно хочеться завтра піти в зал. Ігри героїв та Мілітарі кемп – не єдині спортивні заходи, які проводяться в Україні для людей з інвалідністю та воїнів АТО. Можливості реалізувати себе у спорті є у будь-кого. Головне – бажання. Ми навмисне не називаємо переможців цих змагань. Бо всі їхні учасники вже переможці. В першу чергу над собою. Тому, власне, змагання і називаються – Ігри героїв. Олександр Даниленко, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».